Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. РПЦ знайшла нового ворога серед росіян і повстала проти квадроберів. Квадробіка – нове захоплення серед підлітків, яке стрімко завойовує серця молоді. Це неофіційний вид спорту. У ньому учасники пересуваються, імітуючи рухи тварин. При цьому вони надягають маски, наприклад, кицюк чи песиків, а також кріплять хвости. Взагалі мені подобалось, як ці маски роблять. Прямо є такі необычні. І я подумала, ну чому б мені не спробувати, тому що і це зв'язано із іскусством, і з тим же самим яким-то, ну, спортом. Квадробіка популярна переважно серед дівчат. У соцмережах повно відео, на яких діти котики стрибають або граються у парку. З'явились, щоправда, і ті, хто заграється та імітує напади тварин на перехожих. Часто путають нас з агроквадроберами. Агроквадробери – це якраз такі люди, яких ненавидять все общество. Це люди, які кусаються, сильно вживаються в образ животного, їдять там корм животний. Таких людей не любить ніхто. Психологи переконують, що новий тренд мене з часом і дорослим необхідно просто залишити у спокої своїх дітей. Але це не про Росію. Тут спочатку розгорівся скандал. У Надимі сталося це на концерті популярної серед підлітків співачки Мія Бойка. На сцену організатори вивели 8-річну дівчинку, що загубилась у натовпі. На її голові була маска котика. При всій аудиторії співачка стала булити дитину. А ты у нас кто? Как тебя зовут? Я зовут Татьяна. Марьяна, можешь сразу, пожалуйста, всем ответить на вопросы, интересующие меня уж так точно. Ты тут у нас котенок или ты квадробик, не дай бог? Кто-нибудь еще это поддерживает из вас? Мамочка, а что это такое значит? Вот что это значит? Это значит, что человек, ну, ребенок, одевает маску и ходит как кошка. А ты же человек, малыш, ты красивая девочка, посмотри какая, зачем тебе быть кошкой? Просто некоторым нравится, я решила тоже заниматься. Это еще и занятие, да? Після глузування з боку улюбленої співачки дівчинка перестала виходити з дому, оскільки з неї сміялись однолітки. А Мія Бойка, яка, до слова, є ура-патріоткою, оголосила війну квадроберам. Я столько лет шла к тому, чтобы стать медийным лицом в нашей стране и лидером мнений, не для того, чтобы сейчас отмалчиваться. И я искренне считаю, что в нашей стране дети в лоток не будут. И в нашей стране кошачий корм дети есть тоже не будут. І пусть мене полетять камні. Пізніше до публічної війни приєдналась і єдинорозка, член Комітету Ради Федерації Наталія Косіхіна. Сенатор, яка у соцмережах транслює фото з монастирів та зустрічі на тему «Духовно-моральні цінності, основа державності, міцна родина», заявила, квадроберам не місце у сучасній Росії. Поэтому в данном случае считаю, что нам необходимо сделать так, чтобы ребята больше увлекались спортом и образовательными занятиями, которые бы не вредили психике и здоровью окружающих. В то же время те формы субкультуры, в данном случае квадроберов, которые не только травмируют психику, но и могут привести к очень трагическим последствиям, необходимо запрещать. І ось на додачу з'явились церковники. В інтерв'ю ТАСС піарник Московського патріархату Вахтанг Кіпшидзе оголосив, квадробери пропагують повернення до варварства. Авраамические религии учат о высоком духовном достоинстве человека, его интеллектуальном превосходстве над животным миром. Современные тенденции в субкультурах, напротив, низводят человека до уподобления животным. По большому счету, это пропаганда возвращения к варварству, к дебрям язычества, где предшественники нынешних квадробоберов одевались в шкури и считали себя животными. Схоже, що очікувати на офіційну заборону субкультури в Росії не так і довго. Адже російські діти мають не стрибати у масках котиків, а одразу ходити строєм у формі та розбирати на швидкість АКМ. Ця права справа дійсно знадобиться російській дитині в майбутньому.